Доброго вечора. Мене звати Олександра Денисенко. І зараз час для новин на UA Чернігів. Рівень забруднення повітря оксидом вуглецю у Чернігові не перевищує норми. Про це сказала начальниця відділу моніторингу та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології облдержадміністрації Валентина Ганжа. За її словами, проби на вміст шкідливих речовин у повітрі обласний центр з гідрометеорології відбирає двічі на день. Робить це з двох постів у районі вулиць Пирогова та Всіхсвятської. Останні дані знає наша Альона Макаренко. Від 0,90% до 1,74% при нормі 5 міліграмів на метр кубічний. Це ранкові результати вимірювань вмісту оксиду вуглецю в повітрі над Черніговом з постів обласного центру з гідрометеорології. У Чернігівського гідрометцентру в місті Чернігові є два пости. Один із постів – це на вулиці Пирогова знаходиться, другий знаходиться на вулиці Всіхсвятській. Відбір проб там здійснюється кожного дня із 7 ранку до 8 ранку і ввечері з 7 вечора до 8 вечора. Це лабораторії, які сертифіковані, які здійснюють відбір проб на рівні, на тій висоті і на тому рівні атмосферного повітря, що може впливати на стан здоров'я людей, що може впливати на самопочуття людей. За даними цих лабораторій, у нас перевищення по чадному газу, тобто оксиду вуглецю та пилу, не зафіксовано. Напередодні кілька міжнародних ресурсів, що стежать за якістю повітря, показали перевищений індекс забруднення, зокрема в Чернігові. Так, за даними сайту Save EcoBot, рівень забруднення атмосферного повітря у понеділок ввечері становив 154 бали при нормі від 0 до 50. Ця станція знаходиться тут, на Мазепи-4. Чоловік, який її встановив, зустрітися з нами відмовився. Телефоном сказав, які конкретно показники вимірює станція, не знає. Тим часом на самому сайті зазначено, йдеться про вміст у повітрі пилу. Чернігівці, які проходять поруч, про самопочуття кажуть так. Чувствую. Есть, и вот в горле першит вот такое какое-то состояние. Вроде что-то съел, и кажется, или горенит, или дерет, или что-то есть. Не тільки збільшилась кількість туману, але я думаю, що це не пов'язано з антропогенними факторами. А диму ні, на дим, на смог, на якісь я уваги не звернув. Коментувати показники з цього сайту Валентина Ганжа не береться та радить користуватися інформацією лише з офіційних джерел. Я не можу вам трактувати дані, які не є офіційними. Сайтів у нас багато, інформації багато різної в інтернеті, але даною інформацією я не володію. За офіційними даними, загрози шкоди немає. І додає, аби показники були в нормі, чернігівці мають перестати палити листя. Давайте не палити листя, давайте не палити рослинні рештки, бо це впливає. Це однозначно впливає на рівень чадного газу, пилу, діоксиду азоту, діоксиду сірки і інших. І ще ж інколи в багаття кидають не тільки листя, кидається ще й пластикова бутилка. А від цього всього шкідливість є здоров'ю. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Опалювальний сезон у Чернігові розпочнеться наступного понеділка, 28 жовтня. Про це сьогодні на ранковій нараді з керівниками комунальних підприємств сказав міський голова Владислав Атрошенко. От у нас станом на п'ятницю 8 вночі, 18 в день. А четвер холодніший 7-17. Середа – це завтра 20,9. Я думаю, що потрібно, да. Потрібно, можливо, не в п'ятницю, можливо, дивися там уже четвер прогнози. За прогнозом погоди, зниження температури повітря очікується з 28 жовтня. Згідно із санітарними нормами, централізоване опалення мають вмикати, якщо середньодобова температура нижча за 8 градусів тепла протягом 3 днів. Нагадаємо, у Чернігові початок опалювального сезону перенесли вдруге. Спочатку з 15 жовтня на 22, тепер на 28 жовтня. Сьогодні о 4-й ранку у Чернігові помер народний художник України Анатолій Шкурко. Інформацію підтвердив голова обласної організації спілки художників України Віталій Василевський. Анатолію Шкурку було 94 роки. Він член Національної спілки художників України, заслужений художник України з 96-го року, народний художник України з 2009-го, лауреат обласної премії Михайла Коцюбинського та почесний громадянин Чернігова з 2015-го року. Більше про Анатолія Шкурка та його творчість ми розкажемо у наступних випусках новин.
Майструє електротранспорт чернігівський пенсіонер. Підполковник у відставці та викладач колишнього Чернігівського авіаційного училища Віктор Шпичко 10 років ремонтує та конструює електротехніку в своїй майстерні. Зараз в його технопарку 4 електровелосипеди, один триколісний електровізок та інвалідний візок на електроніці. Як працює техніка, бачила Ольга Онищенко. Майстерня пенсіонера Віктора Шпичка на в'їзді у Чернігів. Підполковнику у відставці та викладачу колишнього Чернігівського авіаційного училища 65 років. Останні 10 в цій майстерні він проводить увесь вільний час. Щось лагодить, щось майструє. От таке транспортне средство. Сіл і поїхав. Блин, це китайський гіроборд. От. Скомплектований з тележкою, теж китайська. Нічого, так сказати, тут не придумано. Ну, я подсмотрел это в інтернеті. Вот. И катался мальчик. Мне интересно стало, потому что я впервые увидел это. А потом я начал просто вникать в эту ситуацию. И купил эту тележку здесь. Она была поломана, я ее подремонтировал. І, так сказати, от їжу. З дому до майстерні Віктор їздить на своєму триколісному електровізку. Гальм на ньому немає. Як на танки. Вперед їдемо вперед, назад їдемо назад. І завдяки йому є нові мислі, чи як це, думки, да, ідеї, щоб зробити трошки краще, трошки більше на другому гіроборді для інвалідів, для людей похилого віку. Для людей з інвалідністю чоловік ремонтує візки. Звичайна інвалідна коляска, яку дали в ремонт. От, ну, знайшли там блоки, які не працювали, була вона без акумуляторів. Вот. И, так сказать, ну вот на сегодняшний день она восстановлена. Вот я его включил, все, он поехал. Сейчас у нас черепашка, то есть медленное движение. Вот он разворачивается вправо. Їдем вперед, просто їдем вперед. Зі своїм компаньйоном Геннадієм Сірим Віктор створює зі звичайних велосипедів електричні. Вот это тоже велосипед этот привезен из Германии. Практически подобрал аккумуляторы. Сделал контейнер, заказал аккумуляторы литий-ионные, и он ездит. Таких електровелосипедів у чоловіка 4. Геннадій допомагає йому з електронікою. Каже, Віктор – досвідчений механік, в його руках запрацює все. Віктор Андрійович познайомився років 5 назад. Вот, он тоже проникся электротранспортом. Я в этой теме где-то года с 8-9 примерно. Вот. И он обратился ко мне, чтобы помог ему сделать электровелосипед. В майстерні, крім електротранспорту та запчастин, колекція старих речей. Наприклад, годинники або телефон, який висить на стіні. Чоловік показує, над чим працює зараз. Це коляска Velorex, стара коляска, пластикова коляска от мотоцикла Ява, так називаємо Velorex. Ну, зроблений задній мост, так називаємо. І тут поставлено мотор-колесо. От мотор-колесо стоїть, от він поворачується, ця штука, і от він, так сказати, там поворачує управління. Ну, сюди треба ручку газу приділити, треба тормоза зробити. На нові ідеї Віктора надихає економія. Ну, ідея, мабуть, виникає створювати нове, необычне. Вот как бы, чтобы меньше платить. Например, чтобы вот энергосбережение. Вот, так сказать, не платить, скажем, за газ, за дорогой газ, а вот, скажем, солнце использовать, ветер использовать. Кататься на электромобиле, не, ездить, на, передвигаться не за 200 гривен 100 километров, грубо говоря, даже больше, чем 200 гривен, а за 20 гривен, то есть это электромобиль в частности. Ну і так далі. От на електровелосипеді порядка 1-2 копійок на кілометр затрати електроенергії. Чоловік каже, мріє зібрати електрозапорожець та хоче, щоб у Чернігові з'явився центр електротранспорту. Там би мальчишки якісь крутились, от є Гена, от є ще молоді люди, є пожилі люди, які би теж, як би, так сказати, от, как это нынче молодежь говорит, тусовались бы. Кто-то пришел, свой велосипед, надо починить, например. Сам не знает, кто-то подсказал, кто-то сделал все. Ольга Онищенко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.
Що буде з мозаїкою материнства, демонтованої з чернігівського пологового будинку, яка зараз зберігається в обласному художньому музеї, та яку цінність вона становить? Про це сьогодні в студії «Теми дня» говоритимуть із директором обласного художнього музею Юрієм Ткачем та художницею Оленою Загребіною. Дивіться о 19:20. А черговий випуск новин, як завжди, о 7:00 вечора, тож до зустрічі.